Щодо сьогоднішньої сесії, так? Так. Сесія була позачерговою. Я дуже вдячний всім депутатам, що відгукнулися. Явка була надзвичайно високою. Питань було небагато, але вони були надзвичайно важливими з огляду на заходи і рішення, які нам треба приймати, в першу чергу по фінансуванню поводкових заходів, а точніше їхньої документації. Вже кілька тижнів працює робоча група, виїжджають заступники, виїжджають наші керівники наших управлінь, Сергій Гаргат, особливо Віталій Миколаївич Юсип, Руслана Гаврилків, Володимир Смолій. Зараз ми залучили до розробки поводкової документації кілька проєктних груп. До речі, надзвичайно великий попит зараз на ці проєктні групи, тому що робіт в області дуже багато, і не тільки Франківське, і Львівське. Але відгукнулися проєктанти з Франківська, зі Львова. Приїхали раз, другий раз сьогодні, там займалися вже геологією. Ну і наша задача – оплатити проєктні роботи, а це близько 400 тисяч гривень коштують всі проєкти. Це проєкти містків, лавок, проєкти реконструкції доріг, ремонту доріг і так далі. І, власне, це була перша причина, чому ми збирали сесію, бо нам треба було знайти ці кошти з одного боку. Тим займалися наші фінансисти на чолі з Володимиром Смолієм, а з другого боку направити їх на виконання цих робіт. Друга причина – це, звичайно, ремонт доріг, в першу чергу по наших селах, ямковий ремонт. Ну і третє питання – це питання фінансування детального плану району Підлівче, про що ми приймали рішення на минулій сесії одноголосно. І фактично ми знайшли підприємство, проєктну організацію, яка готова зробити детальний план для цих чотирьох спірних, так би мовити, ділянок, які експлуатує «Укрнафта». І я сьогодні вже говорив в вступному слові про те, що для нас це дуже важливо, оскільки «Укрнафта» хоче зробити поділ землі на чотирьох площах, власне, виходячи з власної логіки, на власних засадах. Тобто ми маємо відстоювати інтереси міста, і детальний план, я вже говорив на попередній сесії, на цій, він, власне, дає відповіді на всі питання, а яку частину землі можна вилучити. Для того мають працювати проєктанти, і вони мають отримати всю інформацію з головного землекористувача про мережі, про охоронні зони, про свердловини, про комунікації. Вони наносяться, потім будуть громадські слухання, потім буде затвердження цього детального плану. А зараз його треба профінансувати. Тому було кілька причин нагальних для того, щоб зібрати сьогодні позачергову сесію. Ну, поряд з тим, звичайно, такі технічні питання важливі для людей. Це і влаштування логопедичної групи в садочок, це і надання адресної грошової допомоги для людей, які потребують, ну і кілька технічних питань, пов'язаних в сфері містобудування і землекористування. Зокрема, ми сьогодні дали дозвіл на розробку детального плану для будівництва спортивного павільйону між спорткомплексом і нашим стадіоном. Там є, в принципі, простір, де можна це зробити, але розробка детального плану має, власне, дати відповіді, чи це можливо, тому що треба дивитися на мережі, треба дивитися на охоронні зони. Ініціатором будівництва такого спортивного павільйону виступило керівництво нашого спорткомплексу, в тому числі, в першу чергу, це Чернецький Ярослав, Чернецький Степан, ну і фактично весь викладацький склад, тому що цей павільйон потрібен не тільки борцям греко-римської, там і вільної боротьби, але він буде потрібен і всім секціям, в тому числі футбол. Ось, тому сьогодні попрацювали оперативно, в межах півгодини, я дивився на годинник, десь в межах півгодини прийняли всі рішення, за що я дуже вдячний депутатському корпусу. Наступна сесія у нас планується в серпні місяці, 20 серпня, а потім, якщо Бог дасть, буде урочиста сесія 23 серпня, в неділю, в День прапора, ми будемо відзначати два наших найбільших свята – це День прапора і День незалежності. Ну, в такому хорошому настрої і розійшлися.